Я обрала Collegium Civitas, тому що, по-перше, мені дуже подобається локалізація, я завжди хотіла навчатися у столиці. По-друге, мені подобається локалізація вже у самій Варшаві. Палац культури і науки, центральна будова, дуже гарні види з самого університету. По-третє, я хотіла вивчати журналістику англійською мовою, тільки два університети давали мені цю можливість. Це був державний університет, Варшавський університет, і приватний Collegium Civitas. По-третє, мені подобається, що у Civitas є дуже інтернаціональна спільнота, тому зараз у мене є друзі зі всіх куточків світу, з Індонезії, зі Сполучених Штатів Америки, з Англії, з Швейцарії і так далі, і так далі. Також мені дуже подобається, що у Civitas є практичні заняття. Це було зрозуміло ще перед моїм вступом, коли я бачила всю ту інформацію, яку вони показували на своєму вебсайті, різні студентські організації, різні місця, де можна використовувати свій потенціал. Якщо тобі подобається журналістика, ти можеш піти на радіо. Якщо тобі подобаються міжнародні відносини, ти можеш піти у коло міжнародних відносин. Якщо тобі подобається подорожувати, ти можеш піти у клуб, де люди збиралися і подорожували по території всій Польщі. Тобто дуже насичене студентське життя було теж дуже важливим елементом мого вибору. Тому Civitas у Варшаві мені дуже подобається. Я не пошкодувала свого вибору.